була боротьба, м'яч відскочив до гравця Динамо і відскочив у дальній кут. На межі офсайду зіграв там Дуду якраз. І ну, тут простіше було забити все-таки, ніж не забити. Якби в цій ситуації він не забив, то ну, я навіть не знаю. Але відміну спокійно, забиває він, пробиваючи Лодигіна. 2-1, Динамо Київ, Зеніт Санкт-Петербург. У нас повторення рахунку.